Сьогодні о 9:20 на правобережному пляжі знаходилися, за підрахунками Суспільного, 17 відпочивальників. На роздягальнях висіли роздруковані таблички з інформацією щодо обмеження купання у зв'язку з погіршенням якості річкової води. Одна з відпочивальниць, запоріжанка Вікторія Попівща, розповідає, влітку побувала на цьому пляжі 23 рази. Попереджувальні таблички бачила. Та дуже подобається. Гаразд, дуже гарно прибирають її. Коли ми прийшли перший раз, тут було дуже багато рослин всяких, було неприємно. Зараз вони почистили чисто. Ми обережно стараємося не глотати цю воду, стараємося якось бути обережними, але важко стояти перед водою моєю, важко стояти літом в такій жарі. Наталія Довженко живе неподалік від правобережного пляжу. Розповідає, на цьому пляжі відпочиває та купається через день. Хороша, чиста, особливо сьогодні вода. Так взагалі. Обмежено купання – це вони кожного року пишуть. Якщо б щось було дійсно, то б вони закрили пляжі. На центральному пляжі о 10-й годині почало дощити. Там у воді купалися 7 людей, підрахували журналісти Суспільного. Попередження про обмеження купання помітили тільки на одній із роздягалень. Не знаю. Ні, таблички не бачила. Не знаю, що у воді знайшли, але чула, що щось знайшли. Протягом літа у Запоріжжі беруть проби води з річки Дніпро на центральному та правобережному пляжах фахівці Держпродспоживслужби для лабораторного дослідження на мікробіологічні та фізико-хімічні показники, каже начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства головного управління Держпродспоживслужби у Запорізькій області Світлана Власова. За її словами, з початку липня щотижня виявляли погіршення бактеріологічного стану, а саме перевищення вмісту лактозопозитивної кишкової палички – від 1,5 до 1,9 разів. Про це повідомляли до Запорізької міської ради. Це ризик того, що можуть у воді розвиватися патогенні або условно патогенні мікроорганізми, які можуть викликати захворювання людей. Це кишкові розлади і дійсно інфекційні захворювання кишкові. Погодні умови, які сприяли, жара останній місяць, яка і температура води підвищилася, і ті дощові зливи великі, які зливними потоками поступала із вулиць, із дощових каналізацій вода, це й дало погіршення стану води ріки Дніпро. За словами Світлани Власової, якщо якість води поліпшиться, про це проінформують місцеву владу та запоріжців. Журналісти Суспільного надіслали інформаційний запит до прес-служби Запорізького міського голови щодо виконання рекомендацій Держпродспоживслужби в області стосовно припинення купання на центральному і правобережному пляжах та вжитих для цього профілактичних заходів. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.